Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чачко. В Тернополі ветерани російсько-української війни розпочали облаштовувати приміщення, що на проспекті Злуки, в якому планують зробити дім ветерана. Про це нам повідомив організатор проекту Сергій Коновал. За його словами, у цьому приміщенні відбуватимуться лекції, тренінги, семінари, буде облаштований тренажерний зал, консультації психолога і капелана. Дім ветерана, каже Сергій Коновал, зможуть відвідувати учасники російсько-української війни. От саме в цьому приміщенні у нас буде тренажерний зал, спортзал такий невеличкий, де будуть тренажери, поставимо грушу, будуть мати, де всі ветерани АТО ОС можуть приходити безкоштовно разом з сім'єю займатися, тренуватися. От. Я думаю, насправді взагалі проблематика дуже складна через те, що багато з них вертаються. Я знаю, на своєму досвіді, коли ти приїжджаєш, тобі важко соціалізуватися в суспільстві через те, що люди тебе не розуміють дуже сильно. І ми хочемо створити таке приміщення, де ветерани зможуть приходити, займатися. У нас тут будуть і психологи, з ними проводити різні заняття, у нас будуть лекції. І більше про облаштування Дому ветерана у Тернополі дивіться в підсумковому випуску новин о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці. Слухання справи про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка перенесли на 14-ту годину. 15 жовтня, повідомила вдова Віталія Наталія Ващенко. За її словами, сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді мали допитати трьох свідків зі сторони обвинувачення, але вони на засідання не з'явилися. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Засідання розпочалося о 12-й годині. Головуючий суддя Сергій Кунцьо звернувся до прокурора Леоніда Бучковського. Жоден свідок стороною обвинувачення не забезпечений. Прокурор повідомив про причини. Знаю, що безпосередньо перед судовим засіданням було повідомлено оперативним працівником, що виїжджали для вручення повісток, повідомлення про необхідність прибуття в дане судове засідання, однак вказаних людей за їхнім місцем проживання не було, сусідам невідомо їхнє місце перебування, тому було залишено ці повістки безпосередньо в поштових скриньках. Іншої інформації в мене немає. Леонід Бучковський виступив з клопотанням повторно викликати свідків на наступне засідання. Головуючий суддя Сергій Кунцьо задовольнив його. Наявку свідків прокоментувала вдова вбитого Віталія Ващенка Наталя Ващенко. В останній момент вони відмовилися, і вони, наскільки я знаю, вони навіть і не підписали повістки про вручення, які їм вручали, відмовилися від підпису, так як в них не заявили, що в них поважні причини. Наскільки я знаю, що одному зі свідків вручається повістка вже втретє. І він відмовляється і ссилається на поважні причини, на стан здоров'я. Захисники обвинувачених неявку свідків не коментували. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На засіданні, яке відбулося 19 серпня, чотирьом обвинуваченим у вбивстві продовжили термін перебування під арештом на 60 діб. Таке рішення прийняв головуючий суддя Сергій Кунцьо. Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Загалом уже відбулося близько 60 слухань у цій справі, каже вдова активіста Наталія Ващенко. Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міської ради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Як навчати учнів англійської? Починаючи із розмовного мовлення, тернопільських педагогів навчала експерт з англійської мови американського дому у Києві Марі Снайдер. Тренінг для 30 вчителів англійської мови відбувся у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. Такі навчання Марі проводить у читальнях і навчальних закладах обласних центрів, щоб допомогти вчителям і студентам удосконалити рівень володіння англійською. Марія Котенко розповість більше про це.
Людмила Казмірчук викладає англійську мову у 28-й школі. Розповідає, із тренінгу хоче дізнатися, як працюють з учнями молодших класів за кордоном. У мене переважно початкові класи, зокрема, є другий клас НУШ. І звісно, що ці діти вони хочуть гратися, тому ми з ними граємося, ми з ними малюємо, співаємо, танцюємо, придумуємо різні ігри. І звісно, що такі заняття, такі воркшопи для нас це є необхідно для того, щоб нам вдосконалювати свою роботу. Кожен вчитель він не тільки навчає, а й навчається постійно сам. Тому будь-який тренінг, будь-який воркшоп це є допомога вчителю, це є зайва можливість чомусь навчитися. Ганна Свинаренко – репетитор і перекладач. Розповідає, чому відвідує захід. Щоб покращити свої навички, вдосконалити мову, сприймати мову більше на слух, послухати різні акценти, поспілкуватися з приємними людьми. Я працюю переважно з дорослими, з тими, хто має сильну мотивацію вчити мову, тих, кого не підганяють. Тобто це їхнє особисте бажання, для мене це дуже важливо в виборі учнів. Марі Снайдер розповідає про вправи, які використовують викладачі американських університетів та коледжів. Зараз Марі Снайдер розповідає про вправу «Чотири кути», яку вона вигадала сама. Це завдання допомагає вивчити нові слова та речення англійською мовою, критично мислити та висловлювати свої думки. You can choose one or another. Вчителі задають питання, тоді учні рухаються навколо і відповідають на ці питання. Також вчитель дає одне твердження, наприклад, вимагають в школі користування телефонами. І кожен йде навколо свого кутка, і він вирішує, правильне це твердження чи неправильне, і так учні висловлюють свою думку. Ця вправа передбачає з собою три мети. Перше – це те, що учні не сидять на місці, а завжди рухаються. Друге – це те, що учні не бояться висловлювати свою думку і не бути осудженими або мати своє твердження правильним. Третя мета – це те, що учні комунікують один з одним, а не тільки йде спілкування в одну сторону, тобто з вчителем. Також, за словами Марі Снайдер, для вивчення англійської практикують розмовну мову, сприйняття мови на слух та долають страх говоріння. На тренінгу представили виставку посібників і словників для вчителів англійської мови. Її підготували бібліотекарі відділу іноземної літератури. Ми тут бачимо, наприклад, Activate. Тут представлені ігри. Можна їх використовувати на гейм-клабах, тут всякі різні карти, teacher's manuals. Також тут є словники, самовчителі, різні журнали, видання американські і не тільки. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Марі Снайдер, бакалавр з англійської літератури Університету Південної Кароліни, викладала англійську мову в університетах Америки і Європи, проводить англомовні програми в Американському домі у Києві. Американський дім у Києві – це центр американської культури, освіти та інформації про США в Україні. Близько 200 студентів Тернопільського національного економічного університету взяли участь в акції «Стрибки з напівприсядки». Учасники зробили 10 стрибків. Так вони відзначили Міжнародний день студентського спорту. Як це було, Світлана Лазорик бачила. Це спортивна зала фізкультурно-оздоровчого комплексу Тернопільського національного університету. О 13:30 розпочинається розминка. Проводить її доцент кафедри фізичної культури і спорту Неля Маляр. Будемо використовувати вправи для розігріву рук, тулуба, ніг. Роблять 8 вправ. Далі короткий інструктаж, як правильно стрибати. Ні в якому разі. Ноги зігнуті не на 90 градусів. Присіли руками і вертко. Учасники виконують 10 стрибків. 5, 6, 7. Я тільки як почула про цей флешмоб, я зразу захотіла, так як я навчаюсь на фізичному культурі і спорт, цьому в ТНЕУ. І я зразу долучилася до флешмобу, тому що мені це подобається. Вже не перший раз беру участь в такому, я цим захоплююся, я взагалі спорт дуже полюбляю. Що мені найбільше сподобалося, напевно, ті самі присідання, та сама атмосфера.
ті вправи. Просто люблю таке. Таку акцію провели в усіх областях України, повідомив завідувач кафедри спорту та фізичного виховання економічного університету Роман Гах. У Тернополі проводять втретє. Минулого року флешмоб проводився з підтягувань на перекладині. Позаминулого року флешмоб проводився з згинань-розгинань рук в опорі лежачі. Цього року вирішили провести саме в такому форматі флешмоб. Тобто кожного року щось змінюємо. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний день студентського спорту започаткувала Генеральна конференція ЮНЕСКО у 2016 році, повідомив Роман Гах. Такі новини на цю мить. Наступне інформаційне оновлення дивіться о 19-й годині і залишайтеся із нами, щоб не пропустити.